Одна історія, як Дюнкерк через помилку Гітлера став символом порятунку британських військ. 1940 рік. Триває так звана дивна війна. Французи думають, що німці не пройдуть їхній головний оборонний форпост – лінію Мажино. І тому розважаються у окопах, п'ють вино та грають у футбол. А тим часом війська Третього Рейху здійснюють неможливе. Вони прориваються через Арденську ущелину, вузьку гірську місцину, залишаючи всю французьку оборону позаду. Затим починається блискавичний танковий удар і ривок німецької армії. Під загрозою знищення опиняється все французьке військо та величезний британський десант. Здається, союзників уже ніщо не врятує, а Гітлер за лічені дні захопить усю Європу. Прорив через Арденську ущелину і справді вважався чимось на грані фантастики. У невеличкому гірському проході міг поміститися лише один танк, не більше. Але німці наважилися на такий відважний крок і зуміли провести через гори свою армію. А далі почалося божевілля, яке увійшло в історію під назвою «Блискавична війна». Якщо 10 травня 1940 року нацисти тільки починали напад на Нідерланди, то 20 травня вони вже обійшли згадану лінію Мажино та досягли містечка Абевіль. Гітлерівські війська захоплювали місто за містом, село за селом. Все відбувалося так блискавично, що німецькі генерали і сам Адольф Гітлер не могли повірити у цей успіх. 10 англійських, 18 французьких та 12 бельгійських дивізій опинилися у танкових лещатах німців, які продовжували нестримно наступати. Британський командир лорд Горд став першим, хто зрозумів усю складність ситуації для союзницьких військ. Він звернувся до прем'єр-міністра Вінстона Черчилля та запропонував почати евакуацію. Черчилль не вірив у такий блискавичний успіх німців і роздумував над пропозицією кілька днів. Аж тут пролунав телефонний дзвінок. На зв'язку був глава французького уряду Поль Рейно. Він сказав: «Містере Черчилль, ми розбиті. Ми повністю знищені. Це катастрофа. На карту поставлено 300 тисяч солдатських життів. Зволікати із відступом не можна ні на хвилину». А тим часом німці захопили порти Булонь та Кале. Залишилося взяти останній порт – Дюнкерк, до якого рукою подати. Німці знаходяться на відстані 16 кілометрів від повного розгрому англійців, французів та бельгійців. Здавалося б, їхньому успіху ніщо не може завадити. Але розвинути цей наступ і остаточно знищити війська союзників не дав сам Адольф Гітлер. 24 травня фюрер віддає наказ зупинитися та не наближатися до міста Дюнкерк ближче, ніж на 10 кілометрів. Цей наказ йде у штаб німецького війська у незашифрованому вигляді. І радіограму легко перехоплює британська військова розвідка. Німецькі генерали шоковані. Тотальна перемога вже зовсім близько. За розрахунками, Дюнкерк можна захопити за день-два. А кілька рейдів авіації Люфтваффе розірвуть та розстріляють всі війська союзників, притиснутих до порту. Є кілька версій, чому лідер Третього Рейху дав наказ зупинити фантастичний наступ німців. Він, як і деякі генерали, не могли повірити у такий швидкий прорив і бачили у цьому якусь пастку, гадаючи, що далі на німецьку армію чекає контрудар союзників, який може знищити танкову потужність Рейху та завдати серйозних втрат. За іншою версією, Гітлер проявив благородність і не став знищувати саме британську армію, бо хотів укласти з англійцями мир. Вже тоді фюрер знав, що нападе на Радянський Союз. Тож воювати на два фронти було б рівним смерті, як у час Першої світової. Та як би там не було, зупинка німецьких військ дала можливість армії союзників розпочати операцію «Динамо». Вже 26 травня перші союзницькі кораблі перепливли Ла-Манш. Про евакуацію дізнається вся Британія. Влада оголошує мобілізацію всіх морських сил, приватних та риболовецьких суден. Всього Черчилль назбирав 700 кораблів. 250 суден змогли знайти самі французи. По всій береговій лінії поблизу Дюнкерка французи створювали маленькі причали із вантажівок, які заїжджали у воду, аби малі яхти могли забрати солдатів і не сісти на мілину. Німецька авіація завдала кілька ударів по втікачам, та все ж британські літаки зуміли відстояти своїх та завадили артилерії нацистів влучно бити по берегах Дюнкерка. Німці мали всі шанси не дати англо-французькій армії утекти. Танкові бригади були у повній бойовій готовності і чекали команди Гітлера, щоб продовжити свій блискавичний наступ. Німецький генерал Франц Гальдер згадував про ті події у своєму щоденнику. «Ми просто втратили дорогоцінний час. Коло оточення довкола французів та англійців замкнулося повільніше, ніж могло би бути. Та головна наша втрата полягає у тому, що ми не замкнули оточення на узбережжі. Тепер ми можемо лише мовчки спостерігати, як тисячі солдатів ворога
прямісінько під нашим носом тікають до Англії. Це повний провал. Поки німецькі генерали констатували провал блискавичного наступу, британці утворили між французьким та англійським узбережжям справжній морський міст. З 26 травня по 4 червня 1940 року до Британії евакуювали 338 тисяч солдатів. З них близько 600 не пережили мандрівку, померли від поранень чи втопилися у водах Північного моря. Порятунок французів оцінюють у 90 тисяч солдатів. Разом з тим англійці втратили шалену кількість військової техніки – 2,5 тисячі одиниць артилерії, 90 тисяч гвинтівок, 68 тисяч тонн боєприпасів, 20 тисяч мотоциклів. Усе це дісталося німцям. Британська армія опинилася просто з голими руками. Дивна війна закінчилася дуже дивно. –